На Тернопільщині і вчителі, і учні продовжують хворіти на COVID-19. Через це окремі класи пішли на самоізоляцію, а деякі школи перейшли на дистанційну форму навчання. Хочу зазначити, що цей приріст є. На сьогодні, станом на ранок, ми мали 36 закладів освіти, де класи пішли на самоізоляцію. І 8 закладів, які перейшли на дистанційну форму навчання. Цей показник щодня збільшується і кожного дня він оновлюється. Так, щодня реєструють понад 70 нових випадків інфікованих серед учнів та педагогів. Якщо наприкінці лютого реєстрували до 10 хворих, то зараз ця цифра у 7 разів більша. Ольга Хома каже, ситуація із хворими у навчальних закладах області погіршуватиметься і надалі. Наприклад, було 9 випадків серед дітей, 10 серед працівників освіти. Один випадок серед дитини тільки. 7 випадків серед дітей, 13 випадків серед працівників освіти. Це я вам говорю за 23.02. 11.03 – 42 випадки серед дітей, 38 серед працівників освіти. Тобто, йде коефіцієнт набагато. Бачите, там було 12-15, а тут вже йде набагато більше. Рішення щодо переходу на самоізоляцію окремого класу, а також дистанційної форми навчання приймає виключно керівник закладу та навчальна рада.